Дякую всім, хто залишається з нами на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо програму «Столиця». Ви бачите, яким видався сьогоднішній перший день липня, до речі, сьогодні. От дійсно, за подіями якось сама не помітила, що червень місяць дуже швидко сплив. 1 липня, яким буде цей місяць, ми подивимося, але насправді протягом цього місяця можуть відбутися досить важливі події для нашої держави. Це дійсно так, і можливо колись в Вікіпедії дійсно напишуть, що у липні 2015 року в Україні і додадуть нашу Україну до списку тих країн, які нещодавно там протягом останніх 20-30 років все-таки відбувся в них дефолт. Ми потрапимо саме до цього списку. Будемо сподіватися, що такого не буде. Зараз проаналізуємо ситуацію, які є цілком імовірні варіанти розвитку сценарію. Але хотілося б, ви знаєте, що дійсно дуже швидко міняються новини. Ось щойно міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що серед головних досягнень нинішнього українського уряду вона вважає саме стабілізацію економіки та курсу національної валюти. Про це вона заявила під час запису програми BBC Global Questions, що транслюватиметься в ефірі телеканалу BBC World News 11 липня. Ми про це теж будемо, до речі, говорити. Парадоксальна історія. З одного боку говорять дефолт, з іншого, що все стабілізується. Ну, подивимося. Рада у нашій студії дуже вітати. Сьогодні це Олександр Савченко, доктор економічних наук, професор 223-09-71. Не випадково сьогодні вирішили годину прямого ефіру присвятити саме темі дефолту. Пригадуючи 3 дні спілкування з вами, шановні глядачі, розумію, що тема дефолту вас дуже бентежить. Ви, до речі, досить компетентні також ставили запитання в наших ефірах. Тому прошу всіх активно, розумію, що пізня година, але багато хто долучиться. Давайте. Дефолт, економічна ситуація. Ви багато хто спостерігає за тим, що хтось сказав. Цитуйте. Оце все, будь ласка, озвучуйте у прямому ефірі. Тези, а ми будемо аналізувати. І гість у нашій студії, я більш ніж переконана, компетентно проаналізує. Вже є додзвонювач? Ну, давайте, з додзвонювача розпочнімо, якщо ви не проти. Давайте, після того продовжуємо. Бо я дійсно хочу з вами обговорити є кілька варіантів, як може розвиватися ситуація, і на що дійсно може погодитися Україна або не погодитися. Говоріть ви, потім продовжимо. Говоріть. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Вітаю вас в студії. Дуже хочу задати практичне питання. Прошу. От дивіться, в країні війна, загроза дефолту, гривня впала. Скажіть, будь ласка, чи добрий зараз є час продати нерухомість в Києві? Дійсно, я б хотіла виїхати з цього місця, в мене трьохкімнатна квартира. Чи все-таки є надія, що якось ціни будуть рости? Дуже дякую. Ой, це практичне запитання. Ну, так, практичне запитання і досить актуальне. Прошу, я ж навіть не очікувала, що саме таке. Прошу, прошу. Ну, мій прогноз, я не буду в теорію вдаватися, мій прогноз такий, що ціни на нерухомість ще будуть падати. І десь падіння закінчиться в четвертому, може в першому кварталі наступного року. Потім вони стабілізуються, досягнуть дна. Одно дуже просто вирахувати – це коли ціна на нерухомість дорівнює собівартості її будівництва. І ми підходимо до цієї межі, потім вони стабілізуються на деякий час – і почнеться зростання. Як правило, нерухомість росте разом з ростанням економіки. І, на щастя, я теж прогнозую при будь-якому розвитку подій, що економіка України почне невеличке, але зростання вже в першому-другому кварталі наступного року. Але на швидке зростання розраховувати не можна. І тому ви маєте вирішити для себе, що вам краще – отримати гроші прямо зараз, чи отримати гроші через рік, може, на 5-10% більше. Але якщо ви отримуєте гроші зараз, ви можете їх прибутково інвестувати і заробити ті ж проценти. Дякуємо вам, що розпочали. Далі тоді чекаємо, ми трошки ще поговоримо. Багато хто вже заговорив про те, що липень саме може стати таким місяцем турбулентності. З одного боку, бачимо ситуацію в Греції, відмову від популярних реформ на сьогодні, відмову від сплати зовнішнього боргу. Таким шляхом може піти також і Україна подібним, недосягнення компромісу. А я хочу у вас, до речі, повернутися до однієї з ваших цитат. Ви ще в жовтні 2014, коли тема тільки почалася обговоритися щодо дефолту, ви в одному з своїх інтерв'ю тоді заявили, що цілком імовірно, що
в Україні можливий дефолт в 2015-му на 50%. Але тоді дали такий аванс уряду, що при правильному підході, проведенні певних реформ, можливо, ситуація зміниться. Якщо ж в зворотній бік будемо рухатися, то, на превеликий жаль, ймовірність буде не 50%, а більше навіть. Ми бачимо, що відбувається. Я так розумію, що ймовірність набагато більше зараз, ніж 50%. Але поясніть, які в цьому причини? Є два варіанти, як може рухатися країна, правда? Або погодитися на пролонгацію на 10 років, так? І це ви неодноразово про це заявляли. Але країна не йде цим шляхом. З іншого боку, Україна зараз себе іноді так веде в цьому питанні, ніби ви нам пропонуєте, а ми, можливо, погодимось, не погодимося. А з іншого боку, ніби так взагалі, таке враження складається, що ми просто відмовимося від сплати зовнішнього боргу. Цього ми теж не можемо зробити, насправді, так? Люди нас тут запитують, часто телефонують, так. Кажуть, що, можливо, це кращий варіант, ми не будемо сплачувати борги. Але ж це не ми вирішуємо, правда? Так. Це дуже велика помилка. І, до речі, наші урядовці, і міністр фінансів, і прем'єр-міністрів припускалися такої помилки. Чому? Тому що вони не вивчали економічну теорію, економічну історію і не мали практики, як відбуваються дефолти, що це насправді є. І тому у них було уявлення, дійсно, таке, як у греків зараз. Уже цей тиждень, вже інші греки. Що ми просто не будемо платити, і все, і забудемо. Насправді ні. Насправді, я пояснюю ще раз ход подій, якщо ми перестанемо обслуговувати свої борги, а саме не почнемо платити проценти і тіло кредита. Якщо ми не об'являємо дефолт, а просто не платимо, це означає технічний дефолт. Після певного проміжку часу, як правило, місяць-півтора, за нас дефолт об'являють уже наші кредитори. Вони звертаються до суду, а при випуску єврооблігацій, тому що мова зараз іде про несплату лише приватних боргів, тобто боргів, які ми отримували, верніше, ми взяли кредити від приватних кредиторів. І ми не будемо їх сплачувати, так? Вони йдуть в суд. Оформлено все дуже правильно, тому що не ми перші, не ми останні. Наші інвестори, це міжнародні такі великі приватні банки, інвестиційні банки, фонди, вони знають, як все оформлювати. Оформляють так, щоб вже через місяць справа була в суді. І суд, тому що є велика статистика, тисячі випадків, за тиждень-два приймає рішення проти України, прошу сплатити борг. Уже не інвестор вимагає, а міжнародний суд вимагає сплатити борг. А ми кажемо, ми не будемо платити. У нас нема грошей. Чи ми не хочемо платити? Тоді наступає дуже неприємна для країни процедура, яку зараз має Росія. Інвестори звертаються в суди тих держав, де є власність України. Це нерухомість, окрім дипломатичних місій. Це наші рахунки за кордоном, в тому числі і Центрального банку. Це наші літаки. Тобто вся державна власність може бути предметом стягнення нашої заборгованості. Це вже не життя, це ад. Я чесно кажу. Це перший негатив. Тобто все буде робитися так, щоб ми сіли за стіл переговорів, тільки вже не маючи козирів. Тобто ми вже програли, а потім сідаємо за стіл переговорів і доходимо до компромісу. І набагато краще цей компроміс зробити зараз. Чому? Тому що це лише початок негараздів при дефолті. Другі негаразди. Хоч Міжнародний валютний фонд і каже, що якщо навіть ми об'явимо дефолт, він продовжує співпрацю з Україною. Але всі інші, в тому числі і міжнародні організації, я це гарантую, тому що є статистика, є історія, не кажучи вже про приватні інвесторів і кредиторів, припиняють з нами співпрацю. Припиняють.
Це стосується і банків. У нас дуже багато іноземних банків. На них закривають ліміти. Більш того, материнські компанії будуть вимагати від банків, прошу скоротити вашу присутність в Україні. Тобто, всі гроші, які тільки є, повертайте назад до материнських компаній. От бачите, а про це ніхто не говорить. І те, що звучить зараз пані Ярицька, коли говорить, ну, нічого не холод, оголосимо і все, нічого не буде. Це свята простота, правда, в кращому чесно, випадку. Я вибачаюся, але чи наївність. Стільки наслідків негативних, насправді. Негативних. І я просто проведу статистику. А ми зараз до неї повернемося, ну, чекаю додзвонювач. На статистиці зупиняємося. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Вечір добрий, Юрій, Київ. Говоріть. Хочу висловити свою думку відносно дефолта і задати питання. Прошу. Насправді, так, я почув думку пана професора, він науковий, це все зрозуміло. Але насправді, які відбуваються процеси? Режими паразитів, зрадників і шахраїв, це наших президентів, брали гроші світових кредиторів. І зрозуміло, що жодний режим їх не збирається віддавати. Зараз вигідна війна. Сьогоднішній наш проходимець, пан президент, теж жодних реформ економічних чи якихось інших не збирається робити. І вони взяли на мету, зараз розробляють план для того, щоб зруйнувати державу Україна як державу, об'явити банкрот, дефолт, розвести руками і сказати, от, ну, любі друзі, так от сталося. От, ну, будь ласка, можете прокоментувати, наскільки в мене фантазія хвороблива, а можливо не хвороблива, поживемо, побачимо. Ми зрозуміли вас. Дякуємо. Дякуємо. Зрозуміла так, абсолютно є точка такі зору. Думки. І є такі думки, ви не один такий. Так, так, у вас не хороблива фантазія, а їх багато. Да, це правда. Ну, насправді, в своїх працях і теоретичних я доводив ще в минулому році, що дефолт України – це тріумф плану Путіна. Тобто можна зламати Україну військовою силою, можна зламати Україною блокадою, а можна дефолтом. І от дефолт України – це тріумф. Після цього, якщо ми об'явимо дефолт, більш всього буде радіти Путін. Він буде казати, ну я вам казав, що Україна, попри всю допомогу, яку зараз нам надають, і Сполучені Штати, Євросоюз, і Міжнародний валютний фонд, не здатна господарювати. І тому її місце не у вашому західному цивілізованому світі, а тут у нас, в православному, московсько-православній цивілізації. І тут я з вами розходжусь. Все ж таки у мене є надія, що дефолт України – це не мета нашого уряду і президента, а це мета уряду і президента нашого сусіда, а саме Росії. Тоді як мудро себе має поводити наш уряд? Ну чому він тоді, скажімо так, все-таки наполягає на списанні 30%, а не йде більше, на ситуацію? Більше, 40. Да. Вже 40, так? 40%. Ну чому тоді не йдуть на ситуацію, коли дійсно і пролонгація можлива? І, ну чому не йдуть на це? Ну, дві причини є. Перша причина – це зухвалість і звичка не платити по боргам. Ну, бачите, ті, хто гроші не заробляє, вони не розуміють, як гроші важко заробляються і що гроші треба віддавати. Як правило, ну, оце дуже негативна звичка, вона домінує у нас, що борги платять тільки слабкі і таке інше, і таке інше. Це перша причина. Друга причина. От у нас культувався такий міф, що реформи – це нові кредити. Реформи – це списання боргів. І до цього все зводиться. Ви бачите, ми не ведемо мову, що реформу – це підвищення продуктивності праці. Реформи – це зменшення витрат на апарат і уряду, і адміністрації президента. Реформи – це економічне зростання. Я вам скажу таку цифру, вона шокуюча. Наш борг, про який іде мова, 18, 19, 20 мільярдів гривень, навіть в мій час, коли я працював заступником голови Національного банку, це було ніщо. Тобто країна, яка розвивається,
могла би вирішити цю проблему за 2-3 місяці. І тому набагато краще зараз вивести економіку України на траєкторію економічного зростання, і потім взагалі не буде ніяких проблем. Ви пам'ятаєте, що прямі іноземні інвестиції в Україні досягали 10-12 мільярдів. Україну кредитували приватні інвестори на таку суму 10-15 мільярдів. І ми ведемо мову не про що. І чому наш борг росте? Не тому, що він дуже великий, він і зараз дуже маленький. Ну от Греція веде мову там про 350 мільярдів євро, да? Ми ведемо мову про 18 мільярдів доларів. І за 18 мільярдів доларів псувати собі репутацію, я вам продовжу, що таке дефолт. Після дефолта статистика показує, це середня статистика світова, що починається ще більше девальвація. А девальвація зрозуміла, тому що дефіцит валюти буде ще більше, всі закриють ліміти. А ми і так мали вже трьохкратну девальвацію. Дефолт – це, як правило, інфляція на рівні 50-60%. Дефолт – це падіння виробництва подальше на 5-6%. Дефолт – це падіння доходів людей, а вони і так за останній рік впали на 25%. Ну вже куди падати? Ну просто нема куди падати. Тому що ми досягли рівня середньоафриканської країни. Зараз рівень заробітної плати, доходів, пенсій в Україні – це рівень середньоафриканської країни. Але рівень життя нижче. Чому? Тому що Африка не витрачає багато грошей на газ, на тепло, на опалення. І про це треба задуматись. Тому, якщо ми виведемо економіку України на зростання, зменшимо тіньовий сектор, то проблему з оцим кредитом, з нашим зовнішнім боргом, можна буде вирішити за один квартал. Тобто в нормальних руках, нормальних урядовців, нормальний центральний банк – це взагалі не проблема. І ще така, я хотів би, щоб наші глядачі зрозуміли, чому я виступаю проти списання, а за реструктуризацію. Тому що реструктуризація не буде означати дефолт. У нас вже був такий випадок, коли була російська криза, у росіян був дефолт. А у нас не було. Чому? Ми домовились 98, з кредиторами зменшити проценти, збільшити термін погашення. І дуже добре пройшли цю ситуацію. Ти розуміли ж? Да, розуміли. Ну, більш фахові люди. Там. Ющенко займався цим. По всій критиці як президента, Ющенко як голова Центрального банку, як прем'єр-міністр, був дуже професійний на своєму місці. Так, президент – це один Ющенко, прем'єр-міністр, голова Центрального банку – це інший Ющенко. Отже, ми можемо вирішити цю проблему набагато кращими способами. А чому зараз ми вперлися з цими кредиторами, щоб списати 40%, а не пролонгувати і зменшити відсоткову ставку? Бо в абсолютному виразі це одна і та сума йде мова. Але в першому випадку, про який я казав, це не буде вважатися дефолтом, ми не будемо мати негативних наслідків. У нас будуть інвестувати, нам будуть давати гроші кредитувати. У другому випадку ми будемо мати оці круги ада. Наше майно будуть арештовувати, Путін буде радіти і казати, ну що це за країна, яка не може обслуговувати борг 18-19 мільярдів. І ще я хочу сказати, ми тоді будемо мати проти нас Путіна. От я пропонував уряду, говорив уряду, що що ми робимо? Нам треба зробити претензії проти Росії і виграти в суді ці претензії. Зараз ми ведемо мову про якийсь міфічний трильйон, чи нам винна Росія. Що треба було робити? Треба було дати план кожному відомству, Національному банку, Нафтогазу,
просимо вас подати міжнародні іски проти Росії. Причому не самі, бо ми не здатні це зробити професійно. Треба брати на аутсорсинг західні юридичні компанії. І вони будуть працювати за 5% від виграшної суми. І це було вже давно треба зробити. Я вже казав, зробіть це професійно, і тут буде тисячі міжнародних юридичних компаній, які закидають Росію ісками. А так у нас ми скоро можемо дійти, що забирати у Росії буде нема що, тому що ЮКОС виграв 50 мільярдів, ЮКОС арештовує майно Росії. А вийде так, от ми можемо дійти до такого цинічного випадку, коли Росія подасть на нас суд, виграє оці 3 мільярди і буде арештовувати вона наше майно, а не ми, які мають втрати від російського вторгнення на десятки мільярдів доларів. От де треба шукати гроші на виплату наших боргів. Так? Нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати вас, щоб ви сказали хоча б приблизно, оскільки ви фахівець в сфері фінансів, яка сума хоча б приблизно вимивається, виводиться в офшорні зони? В Україні. Дякую за відповідь. Дякую. Я можу сказати більш-менш точно з похибкою десь 10%. Значить, до кризи, до 2008 року з України втікало капіталу приблизно на суму 15-20 мільярдів доларів. Це в основному через трансфертне ціноутворення, коли олігархи занижували ціну на експорт і залишали весь прибуток за кордоном. І тоді ми кредитували західні країни, ми були чистим кредитором десь на 15-20 мільярдів доларів. Частину цих коштів поверталися до нас через кредити і через прямі іноземні інвестиції. Там Кіпр, Ірландію і таке інше. Після кризи 2008 року ця сума втечі капіталу зменшилась. Зараз вона дорівнювала десь 8-10-12 мільярдів. Зараз я оцінюю приблизно 6-8 мільярдів доларів щорічно ми виводимо за межі України. Це не в умовах кризи. Коли почалася криза і почалася втеча капіталу вже політичного, це я вам казав про економічний капітал, то я би додав приблизно ще таку цифру. І тому зараз, за минулий рік і за цей рік, я очікую, що з України пішло приблизно щорічно 15-17 мільярдів доларів. До речі, візьмемо Росію. В Росії в минулому році втеча капітала 150 мільярдів доларів. В цьому році я очікую десь 100 мільярдів доларів. Так, ми ще чекаємо ваші дзвінки, тому прошу, 223-09-71. Повертаючись до можливого розвитку сценарію, зрозуміло, скільки є варіантів. Або ми самі оголошуємо, країна оголошує технічний дефолт, або ми його не оголошуємо, але цілком вірно, що наші кредитори зроблять це за нас. Я так все-таки розумію, що краще, щоб Україна вирішила це питання. Краще домовитися, сідати за стіл. Але якось, бачите, з 13 березня йдуть ці перемовини щодо реструктуризації. Як ми з вами б хотіли, до реструктуризації. Але, як всі експерти говорять, і політики, важко йдуть це перемовини. Подивимося, що буде відбуватися. Але чомусь всі називають середину липня. Я так розумію, що в нас настає період великих десь 20-х проплат. Числах. Ми маємо проплати певні зробити, так, правда? Так, так. От ми Росії заплатили велику суму, там 170 мільйонів доларів. Ну, вже б, якщо б зібралися об'являти дефолт, то хоч би Росії не платили. А тепер треба платити західним кредиторам. Так от, західним кредиторам не будуть платити. І тому оголосять дефолт, якщо не домовляться. Я хочу з вами, є інша точка зору, що зараз ми дійдемо, дійсно, країна до точки кипіння в питанні дефолту, але
всі говорять, нам його не дадуть зробити. Я хочу, щоб ви пояснили, хто нам не дасть його зробити і яким чином це буде відбуватися. Коротенька перерва, навіть менше рекламочки, менше хвилиночки, перепрошую, після того повертаємося, будьте з нами. Ми продовжуємо прямий ефір. У нас у студії Олександр Савченко, доктор економічних наук, професор. Будь ласка, говоримо про дефолт, про можливі сценарії розвитку ситуації. 223-09-71. Від вас хотілося б чути ваші запитання, тому прошу. Готуються дзвінок, наскільки я розумію, а ми з вами продовжуємо. Пане Олександре, тоді б хотілося продовжити. Ми вже з вами так можливі варіанти, як буде відбуватися, розглянули. Я поставила запитання, ну дійсно, говорять, не переживайте, дотягнеться це все до кінця, дійсно дочекаємося там 20-х чисел липня, але нам не дадуть зробити дефолт. Хто, поясніть ви, хто, чому і так далі, прошу. Ну, бачите, у нас є два класи кредиторів, приватні кредитори, яких ми хочемо кинути, якщо казати таким прямим, словами, як є. Так, як ми звикли це робити. Mm-hmm. І є державні кредитори, це Сполучені Штати, Євросоюз, і є міжнародні фінансові організації, як Світовий банк і Міжнародний валютний фонд. І тому в таких умовах, коли країна повністю залежить від кредиторів, то відповідно кредитори будуть радити, що краще для нас, чи дійсно об'являти дефолт, а потім сідати і домовлятися з кредиторами, чи навпаки, домовитись. І я думаю, що дійсно наші міжнародні державні кредитори будуть радити Україні все ж таки знайти спільну мову з приватними кредиторами і домовитися, а не об'являти дефолт. Тому що це буде поразка і їх. Тобто вони кредитували, вони радили неуспішній країні. Я розумію, що дуже важко працювати з Україною, бо ми завжди порушуємо всі правила, так? От спочатку домовимося, на другий день вже починаємо порушувати. Але думаю, що міжнародні чиновники в Європейському співтоваристві, в Міжнародному валютному фонді мають дуже великий досвід, і вони все це проходили. Нам здається, я маю на увазі уряду, що вони все знають, все розуміють. Насправді це не так. В очах справжніх чиновників це діти, які бавляться. А коли приходить вирішальний момент, то, звичайно, думаю, будуть дуже жорсткі поради. Хоч деякі країни ігнорують такі поради, але потім мають дуже великі проблеми. От я наведу одну з них, яка неочевидна і дуже важлива для розуміння для уряду, хоч я не думаю, що уряд про це думає. Що приблизно, якщо ви списуєте $1, то ви не отримуєте на протязі 3 років десь $3, а на протязі 5 років 5-10 доларів прямих інвестицій від інвесторів чи кредитів. Тобто це пірова перемога. І чому вони вбили в голову собі, що давайте спишемо там із 20, припустимо, мільярдів, там 40%, це 8 мільярдів. Це означає, що ми не отримуємо прямі іноземні інвестиції і кредити. І це зрозуміло навіть пересічному нашому глядачу. Якщо ти не віддаєш гроші, то тобі ніхто не буде давати. І це триває, поки не приходять нові інвестори, які вже забули про це, і вони починають вже по-новому співпрацювати з невдалою Україною, яка допустила дефолт. У нас іде дзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, пане професоре, от в умовах повного зубожіння українського народу, коли вже дійсно ми доведені до межі, коли всі пенсії і всі зарплати заморожені, і навіть немає їх індексації. Отакий вираз нашого прем'єр-міністра про те, що у нас дуже малі, надто малі тарифи,
Як ви можете прокоментувати це? Мабуть, наш прем'єр-міністр з місяця прилетів, чи звідки? Дякую вам за ваш. Дякую. Питання правильне. Питання полягає в реформуванні сектора ЖКХ. Ну, от я на прикладі вам скажу, як треба діяти, як не треба діяти. На жаль, в очах Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Кабінету міністрів реформи ЖКХ зводяться до збільшення тарифів. Так? Приблизно в 3 рази. І потім до організації субсидій, щоб платити по цим тарифам самим бідним верствам населення. Це один підхід. Другий підхід. Якщо проаналізувати наш тариф, ну, на все, наприклад, на постачання теплої води, давайте візьмемо. Те саме і про газ, і про електрику, і навіть про прибирання прибудинкової території. Складається із 3 частин. Перша частина – це дійсна оплата реальної послуги. Ну, наприклад, реально ми оплачуємо за теплу воду, що її нагріли, нам доставили, і це треба платити. Але коли проаналізували фахівці, а яка питома вага цієї частини в тариф? Виявляється, приблизно 30%. Далі, які ще 2 є? Друга складова – це наша безгосподарність. Труба протікає, вона, відповідно, не захищена і втрачає тепло. Ми опалуємо землю чи повітря. Тобто безгосподарність теж десь 30%. А де 40%? А 40% – це корупція і воровство. І приблизно 40% води йде на лівий тіньовий бізнес. Підключуються до цих труб і продають наліво для приватного бізнесу. А оплачує все це проста українська сім'я, яка дійсно має доходи 1000-1200 гривень. І замість того, щоб ліквідувати оці 2 частини, другу і третю, безгосподарність і корупцію, ми просто збільшили тариф. Тепер більше будемо опалювати повітря, більше будемо красти, а люди будуть більше за це платити. Оце вам приклад, як потрібно проводити реформи, як не потрібно. І хотів би сказати, що проводили реформи ЖКХ і в Англії, і в Європі. І, як правило, критерій ефективності реформ йде через зменшення тарифів. Якщо тарифи зменшені, реформи ефективні. Якщо вони збільшені, ні. І у всіх країнах реформи приводили до зменшення тарифів. Знову є додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене от таке питання. А чому от такі є іменно ситуації? Оце, що зараз до дефолту вже дійшли, і перед цим криза була ще у 6-му, 7-му, 8-му роках. Іменно виникають тоді, коли до власті приходять, так сказати, такі політики, які сильно кричать, що вони народні, революційні, так як було з Ющенком, ну, з нинішнім режимом, тим більше, тут вони вже так розпинаються, що вони революціонери, що далі нікуди. Це перше питання. І друге, це вже не так як питання, а з мого наблюдення про життя. Все чаще, що і на базарах, і в магазинах, ну, в будь-якій толпі, вже виникають такі розговори, особливо серед пожилих, серед безробітних, які потеряли роботу, що лучше б остався Янукович. Скільки він не крав, але і людям що-то давав. А ця, ну не буду висказувати, як їх обзивають, особливо Яценюка. Це і так нормальним людям, понятно, хто він є. Тільки можуть забирати, прикриваючись всякими гаслами. Дякую. Прошу. Ну, тут є і співпадіння. У 2008-му була світова криза, і всі країни потерпали, але глядач прав, що Україна впала найбільше. І криза почалася ще при Януковичі, але дійсно статистично ситуація виглядала краще. Чому так відбувається? Тому що ми маємо, ну, золотий народ, от,
Народ все каже правильно, і ви кажете правильно. Так і інші дозвонювачі правильно кажуть. Якщо б цей народ міг правити, то у нас було все в порядку. Але, на жаль, народ використовують люди, які йдуть до влади. І тут ви теж праві. От я так скажу, от навіть згідно економічної теорії, у владу йдуть з однією метою. З однією метою. Зробити своє життя краще. У владу йдуть люди для того, щоб не зробити вам життя краще, чи нам життя краще, а йдуть для того, щоб зробити собі краще. І це має всі розуміти. І тому в західних суспільствах елемент західної демократії передбачає нищівний контроль за всіх, хто прийшов до влади. Там ти взяв кредит на 0,5% менше, ніж звичайна людина, ти вже в тюрмі, ти вже звільнений, ти взяв на роботу секретарку, яка є твоєю коханкою чи родичкою, ти вже в тюрмі, ти в відставці. На жаль, культура у нас зовсім інша. І наш чиновник, який приходить до влади, ну от приклад з молодим міністром, да, який приватними літаками... Чому ти ж про нього пригадала, тому що так, літає. Культура якраз і відповідальність європейських міністрів, вони самі подають відставку. Навіть якщо такий президент стався, вони не виправдовуються, а йдуть у відставку. Звичайно. І тому наше завдання з вами, от людей, зробити так, щоб у владу не можна було піти і зробити собі життя краще. Не можна було піти для того, щоб твої статки зростали. А ви бачите, що відбувається. Хто б у нас у владу не прийшов, статки його і його сім'ї зростають. На Заході навпаки, я вибачаюсь. Ти йдеш у владу, ти втрачаєш свої доходи, свої прибутки, ти працюєш для людей. Якщо ми зможемо зробити таку систему, і люди будуть знати, що вона йде в владу, і її доходи впадуть, то тоді менше оцієї шушери, да, будуть іти в владу. Тому що там у владі треба буде працювати для людей, і ти маєш стати бідніше. Ти маєш стати бідніше. Всі американські президенти, коли закінчили, їх доходи зменшились. Потім вони наверстували, вони читали лекції, вони їздили. Якщо вони достойно йшли, не так, як Ніксон через скандал. І тому у нас треба робити таку культуру. І от, на мою думку, саме це і є відповідь на ваше питання. У нас нове, до речі, вже запитання є. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Здравствуйте. Я хотела бы спросить, если объявят дефолт, что может быть со сбережениями людей, которые вот еще в банках остались депозитами? Так, зрозуміло. Дефолт країни не веде автоматично до дефолту банків. Тобто банки будуть працювати, але більшість з них зіткнеться з проблемою ліквідності, доларової ліквідності. Тому що після дефолту всі приватні кредитори, так, а у нас у банках десь 30% банків належить західному бізнесу і ще десь 18% російському бізнесу. Вони закриють ліміти. І банки будуть мати певні проблеми. Я не знаю, які. Великі, малі, але будуть мати проблеми. І тому, якщо не буде дефолта, у нас, за моїми прогнозами, мають збанкрутіти біля 15-20 банків, їх число може збільшитися. Тепер стосовно ваших депозитів. Держава все одно має виплачувати 200 тисяч на один депозит, але, звичайно, ви маєте рацію, зараз ви думаєте, в якому банку розміщувати ваш депозит, який може вижити навіть дефолт України. На щастя, такі банки є в Україні, і для паніки поки що підстав нема.
Так, ми тоді продовжуючи, пригадали вже дійсно ситуацію з доларом, з євро. Ми приходячи до Греції, до країни, яка, вибачте, за всіми даними, навіть українці користувалися найбільшим попитом серед туристів останнім часом. Навіть іноді десь менше їздили в Єгипет, до Туреччини. Але хотілося про інше поговорити. 5 липня буде проведено загальнонаціональний референдум. Будуть у людей якраз головні питання, чи згідні вони з підвищенням податків та зі скороченням пенсійного фонду на 8 мільярдів євро, чого вимагаються і ЄС, і ЄЦБ, і МВФ. А вже на сьогоднішній день прем'єр-міністр Греції Олексіс Ципрас зазначив, що такий референдум історичний. Але хочу вас запитати, навіть не те, як вплине ситуація в Греції на Україну, а хочу запитати у вас, чи ж яскравий приклад на сьогодні ситуація в Греції для України, правда? І ми маємо зараз, не радіти тому, що відбувається в Греції, і не, скажімо, або сумувати, а для себе якісь знайти уроки, правда? І скористатися цим негативним досвідом. Хоч тому, ситуація що... зовсім різна. У нас, дивіться, у нас дефолт від того, що зарплати наші і пенсії дуже малі. Я мушу вас перебити, у нас мені підказують дзвінок з АТО, я так розумію. Прошу, говоріть, з мобільного ще. Прошу, говоріть. Добрий вечір, я з мобільного дзвоню. Добрий вечір. Добре. Я дзвоню з Донецької області, з зони АТО. Скажіть, пожалуйста, у мене такий вопрос. Як може образуватися внешній дух, когда внутри страны у нас, в связи с такой сложившейся экономикой, растут миллионеры, миллиардеры. Откуда они берут деньги, если у нас экономика стоит? Зоны АТО, их мужички ходят в этих шлепанцах. Пожалуйста, если вам нужен Майдан, мы приедем. Дякую за питання. Ви праві, мова йде про перерозподіл багатства. Справа у тому, що чому хочуть об'явити дефолт? Не тому, що приватні компанії брали кредити. Брали кредити держава і Національний банк. І ви тут абсолютно правильно кажете, а як розподілялися ці гроші? Дійсно, через корупційні схеми дуже багато грошей через бюджет попадало в корупційні приватні руки. Це стосувалося і неадекватного розподілу валюти Національним банком. І тому і Кабінет міністрів, і Національний банк перебувають і перебували під критикою. І сподіваюсь, що рівень корупції у нас зменшується. Але питання абсолютно правильне. Зараз стоїть задача. Я, до речі, продовжую попередню відповідь, що у Греції була проблема великих пенсій. Тобто у Греції пенсії, зарплати, як в Німеччині, а продуктивність праці в 3 рази менше. То в Україні основна проблема – малі зарплати і пенсії. Ніхто не може нічого купити. Бізнес не працює. У нас зараз виробляють продукцію, але нема грошей для того, щоб її купити. І тому і ліки мають зовсім в іншому. В Греції треба збільшувати пенсійний вік, тому що він менше, ніж в Німеччині. І німці кажуть, чому ми, німецькі пенсіонери, маємо годувати греческих, які працюють в 3 рази менше, живуть більше і виходять на пенсію раніше. То в Україні, навпаки, треба збільшувати пенсії. От якщо ми говорили з вами про ЖКХ, одна модель – підвищити тарифи в 3 рази і зробити дотації, які люди прості майже не можуть отримати. А якщо вони її отримують, то ці дотації йдуть знову ж таки на кормежку олігархічних структур, які постачають послуги. Тепло, воду, електрику. Вони все це в приватних руках, я хотів би сказати. А можна піти по-іншому. От моя пропозиція. Давайте принаймні в 2 рази підвищимо мінімальну зарплату і пенсію, щоб люди самі змогли оплатити оці тарифи. І тоді не буде великої бюрократичної прослойки, хто все це перерозподіляє і ділить. Насправді ситуація така. Все, що перерозподіляється через бюджет, все, що проходить через руки чиновника, десь наполовину осідає в
кишені корупційного бізнесу, поганого бізнесу. І ці, на жаль, кошти не йдуть, не доходять до людей і до хорошого бізнесу. Це є навіть теорія в бізнесі. Є хороші фірми і погані. Що таке хороша фірма? Яка заробляє напруженою працею, інноваціями, інтелектом. Погана заробляє через бюджет, через рекет, через несплату податків. І у нас домінували і домінують, на жаль, погані фірми. Так, я знову додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте добрі. Якщо ви освідомлені, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію в приватбанку. Сейчас ходят слухи, что господин Коломойский с декабря 2014 года активно выводит из банка за рубеж свои активы. И следующий крупный банк, который будут творить, это Приватбанк. Благодарю вас за ответ. Дякую. Такі чутки ходять, а я не вірю, що це відбудеться. Скажу вам як практик і теоретик. Я не тільки професор, але півжиття працював в міжнародних банках і за кордоном, був виконавчим директором Європейського банку реконструкції розвитку в Лондоні. І скажу таку статистику, що якщо брати всю банківську систему за 100%, то доля привата перевищує десь 14%. А згідно теорії і практиці, якщо банкрутіє банк, активи якого більше 8%, зупиняється вся фінансова система. Тоді просто зупиниться вся фінансова система, перестануть ходити платежі. Тому я не вірю, що Приватбанк будуть банкротити. І стосовно виводу капіталу. На жаль, банк – це така машина, коли за одну хвилину можна вивести майже всі кошти за кордон. І от коли, припустимо, втікав Янукович, перше, що я робив, намагався дозвонитися нашим керівникам і сказати, зупиніть банківську систему на один день. Не дайте втікти мільярдам. Так. Але ніхто не дослухався, і за один день, за моїми розрахунками, 6 мільярдів пішло з України. І тому давайте сподіватися, що з Приватбанком все буде гаразд. Більш того, я давав пропозиції, зараз даю і уряду, і парламентарям. Зробіть закон, коли активи одного банку не можуть бути більше, ніж 8%, а краще десь 7%. І дайте Привату десь 5 років, щоб він половину свого банку продав, вигодою для себе заробив на цьому. І це буде цивілізований, по суті, процес. Тому давайте сподіватися, що вистачить розуму у нашого уряду і Національного банку з одного боку, і у власників Привата з іншого, не доводити до конфлікту. Тому що ця ситуація не вигідна ні Привату, ні українському уряду. Я знову додзвонюваюсь. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло? Говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Вечір. Я хотіла задати таке питання. Ми, це місто Київ, з приводу утеплення будинку. Держава дає відшкодування в розмірі 20%. У нас будинок ЖБК, і ми хочемо, ми в прошлому році самі за свої кошти утепляли, але в нас частково утеплений будинок. Ми хочемо весь утеплений будинок. І дає держава 20%. Але під банки під 40%. У нас проживають вчителі і медпрацівники. Ми не можемо взяти 40%. Так, я розумію. Просто швидко я пораду дам. Ви звертайтеся в Ощадний банк, це державний банк, який в цій програмі. І абсолютно ви праві. На жаль, це нормальний для України процент. 40% в гривні кредитують банки. А ви звертайтеся в Ощадний банк. Ощадний банк в програмі. Вимагайте процентну ставку принаймні десь 10-12%.
І таким чином виходити з ситуації. А в приватний банк дійсно так, це вже почалися поради по банкам. Ми про дефолт. Будь ну, це ласка. Про ЖКХ. Ні, я зрозуміла. Це 5 хвилин. Дуже важлива проблема. 5 хвилин, є додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Чому ми не вчимося на своєму прошлому? У нас вже дефолти і раніше були. Особливо дефолт, який був при Столипіні. Коли із-за того, що перекос получився, що Столипін роздав землю найбагатшим селянам, ну, земледельцям, землю, так? А інші стали батраками. Росія в то время вийшла на могутню монополію по землю. Але тим не більше це привело не тільки до дефолту, а й до двох революцій. Тому що перекос економічний получився із-за неправильного розподілення землі між людьми. Так? І це привело до революції, і це, цю ситуацію використовували комуністи, і до сих пор її пользуються. Так, чи можемо ми зараз учитувати те, що Столипін робив, щоб не робити зараз? Це ми зрозуміли. Зрозуміло. Ну, ви вважаєте Столипіна... по суті, батьком дефолту і батька революції, багато людей, я в тому числі, вважають Столипіна великим реформатором, який намагався підняти продуктивність сільськогосподарського виробництва, і він це зробив. І я не пов'язую проблеми з реформами, проблеми Росії з реформами Столипіна. Навпаки, Росія була самою нереформованою країною в Європі, самою відсталою країною в Європі. Якби ці реформи робилися раніше, може, революція була би пізніше. На жаль, от тут нам треба вчитися. Нам потрібні свої Столипіни. І історія – це не наша, так. Сусідньої держави, тому що, в принципі, в Україні завжди був культ приватної власності на землю. І саме тому, що ми попали під впливи гніт Росії, Україна, на жаль, загальмувала реформи сільського господарства. І зараз така сама ситуація. От у нас багато навіть не знають і не розуміють, що земля вже в приватній власності. Землю роздали майже всю. Де вже немає що? Нема. І що далі роздавати? Просто частину землі заборонили продавати тим людям, які її отримали безкоштовно. Це вже інше питання. Чи правильно це зробили? Але ситуація вже є. І тому треба не бути популістом, а виступати за справжній земельний ринок, такий, який є усіх наших успішних сусідів з західного боку. Якщо ми хочемо таке мати сільське господарство, як Росії, нам не треба ринок землі. Але я вам би хотів сказати, що Росія 50% їжі отримує за кордону. І тому давайте візьмемо Польщу, там, де приватна власність на землю, яка навпаки 50% намагається продати, у неї надвиробництво продукції сільського господарства. Тому моя думка, тут я з вами не згоден. Так, ми завершимо. Ну що, певні опитування все-таки проводять інтернет-портали. На одному з них було поставлено питання, чи уникне Україна наша дефолту. Якісь прогнози українців? Ну, на сьогоднішній день 56,5% українців вірять, що Україна уникне економічного краху. Ну, трошки більше половини. Ну, я до них приєднуюся. Приєднуєтеся? Да, все ж таки. Надія помирає останній. Я також приєднуюся до цього. Ну, такий виявився сьогоднішній день, і такі програми були «Столиця» для вас. А я дякую, що так активно телефонували. Знавачте, знову купу паперів підготувала, питань не встигла їх поставити нашим гостям. Нічого страшного, завтра також побачимося. Сьогодні ж у студії був Олександр Савченко, доктор економічних наук, професор. Зустрічаємося завтра о 19:25. Будьте з нами, не перемикайте.